Дорогий Миколай, як ти бачив, я дуже старалась і чемно поводилась цілий рік. Так не завжди виходила, але все ж я вважаю, що точно повинна отримати у подарунок щось особливе. Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало. Виходьте, господарі, з хати, ми вам будемо щедрувати. Щоб ви всі були багаті. Щоб лежали на столі паляниці запашні. Щоб були у вас колбаси, молоко і сало, м'ясо. І млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Щоб були ви всі веселі, і щасливі, і веселі. Щоб співалися пісні в ці щасливі світлі дні. Та що, можна щедрувати? Добрий вечір, до. Thank you.